Астрологічний прогноз на 28 листопада. Овен. Ймовірно, сьогодні заздрісник спробує підставити вам підніжку. Проявіть вроджене благородство і не піддавайтеся спокусі помститися. Ви ще більше виграєте від цього в очах оточуючих. З'явиться можливість переосмислити минуле і створити вдалі плани на майбутнє. Якщо сьогодні вам запропонують поїздку, погоджуйтеся. В дорозі вас чекають удача, пригоди або ділові перемоги. Тілець. Карусель подій сьогодні може закрутити вам голову. Ви будете всім потрібні. Визначте, що для вас важливіше. Будь-яка розпочата справа успішно завершиться. Ви можете зайнятися благоустроєм свого будинку, квартири, вирішити ділові питання. Можливий несподіваний прибуток. Близнюки. Вас чекають поїздки, нові знайомства або зустрічі зі старими друзями. Однак все це потребує значних коштів. Тому виміряйте свої можливості заздалегідь. Утримайтеся від активності в діловій сфері. Займіться краще плануванням нових справ. Рак. Вир подій сьогодні поглине вас цілком. Можливий успіх у фінансових операціях. Далеко від дому відкриються джерела додаткового заробітку. Постарайтеся скористатися цією можливістю. Лев. День може виявитися важким. Навіть підвищена ділова активність і працездатність не принесуть вагомих результатів. Підступи недоброзичливців можуть привести до погіршення самопочуття. Не виключено, що в другій половині дня для багатьох львів відкриються джерела додаткового заробітку. Добре проявляти милість, великодушність, прощати образи. Діва. Перша половина дня буде важкою, тому що накопичилося багато невирішених питань і непередбачених проблем. Постарайтеся зібратися і не втрачайте життєві сили через дрібниці. Краще відмовитися від нових проєктів та укладання договорів. Займіть вичікувальну позицію. У другій половині дня проблеми можуть бути вирішені завдяки підтримці покровителів. Терези. Задумане буде здійснюватися. Всі важливі рішення і початок нових справ потрібно відкласти на наступний понеділок. Сьогодні спокійно попрацюйте. В результаті ви зможете знайти ясність у незрозумілих вам питаннях. Скорпіон. Ваше невезіння сьогодні досягне межі. Можливі нещасні випадки, втрати. Сьогодні всіляко уникайте з'ясування стосунків з близькими людьми, так як ваша прямолінійність тільки ускладнить становище. Вам буде важко стримувати емоції, які будуть перехльостувати через край. Визначтеся, чи правильно ви робите. Стрілець. У сфері професійної діяльності можливі сприятливі зміни. Не опускайте ініціативу зі своїх рук. Проявіть рішучість і діловитість. І ні в якому разі не відступайте назад. Елемент неповаги до влади або бажання повстати проти встановлених догм і традицій може стати причиною конфлікту з керівництвом або близькими людьми. Увечері постарайтеся не занурюватися повністю у свої особисті турботи. Козеріг. День може виявитися досить важким, тому що накопичилося багато невирішених питань і непередбачених проблем. Зайва активність в сфері професійної діяльності, підступ недоброзичливців або власні помилки можуть уповільнити, а то і зовсім перекласти намічені справи. Постарайтеся зібратися і не втрачайте життєвих сил через дрібниці. Водолій. Існує ймовірність помітного поліпшення вашого фінансового становища. Для досягнення мети використовуйте всі можливі варіанти, а також власні винаходи. Однак не слід ризикувати. Надмірна екстравагантність і егоїзм можуть зіграти з вами злий жарт. У спілкуванні з оточуючими проявляйте такт і увагу. Риби. Пасивний, спокійний день. Прислухайтеся до голосу власної інтуїції і уникайте неприємного спілкування. Подумайте про зміцнення свого здоров'я. У другій половині дня чарівність і безкорисливість розташують до вас оточуючих людей. Остерігайтеся безрозсудності. Це був астрологічний прогноз на 28 листопада.